Для солдатів строкової служби бригади тактичної авіації влаштували екскурсію музеєм антитерористичної операції. Про враження від побаченого дізнавалась наша знімальна група. Музей антитерористичної операції знаходиться в Миколаївському національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова. Заснований Героєм України, командиром роти снайперів 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Валерієм Чубінєєвим та його побратимами. Капітан Чубінєєв показав цим прикладом, скажімо так, дав приклад остальним людям, які все-таки можуть внести вклад, який зробити для своєї країни. В експозиції музею особисті речі військовослужбовців, трофеї, зброя, манекени, частини однострою українських солдат, світлини з зони проведення антитерористичної операції. Експозиції збирались непосередньо з зони АТО. Люди передавали військовослужбовці інших частин експонати для цього музею. І будуть надалі поповнюватися. Планується, як мені казали, щоб далі продовжити музей, щоб зробити більше, щоб показати дійсно людям. Музей відвідують не лише студенти та городяни. Цього разу на екскурсію прийшли солдати строкової служби. В условиях якраз бойових, де вони здорово тут показано, дуже жива така експозиція, як люди знаходяться там от в окопах, знаходяться в таких труднощах і стояти і на жарі, і в морози. От. Все чувствується. От. Люди дійсно героїчні. Військовослужбовець із позивним «Крим» служить в армії 5-й рік. Хлопець виріс в Криму, з родиною переїхали до Миколаєва за рік до анексії. Досі не йме віри в те, що відбувається. Без вагань пішов захищати країну, коли почалась війна. Був на Світлодарській дозі та під Докочаєвськом. От реально я зараз зайшов сюди і погрузився в ту обстановку, яка була там, і все напоминає. І тут багато фотографій таких, які по телевізору не покажуть. И много информации, которая правдивая, что правда оно там творится. Ну, и как вот этому избежать вот этого? Хотелось бы без этого, ну без этого никак. Побратим Крима, боєць із позивним «Разом» з 2015 року проходив строкову службу, а потім брав участь в АТО. Каже, візит до музею пробудив спогади. Сильно знакомые материалы, хотелось бы, ну, оно еще даже какая-то грусть, тоска присутствует после того, как мы вернулись оттуда. Ну, как частичка себя еще там есть. Ну, чуть-чуть хочется даже вернуться туда обратно еще. Бійці кажуть, цей музей варто відвідувати громадянам, аби хоч на маленьку часточку більше зрозуміти, що відбувається там, де боронять Україну та кожного з нас. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.